Фактичні ігрові факти про факти. Факт четвертий. Окупація фортеці Баузера просвітила міньйонів. Чого ми хочемо? Змін на краще! Коли ми їх хочемо? Зараз! Чого ми хочемо? Змін на краще! Коли ми їх хочемо? Зараз! Добре, добре, гаразд! Які ж ваші вимоги? Ми хочемо кулемети! Вибухівку! І великий бузковий самотик! Так! Що? Це все надто дорого! Дорого? Та ти знущаєшся! Подивись на свою довбану фортецю! Скільки ти в неї вбабахав? То не твоя справа! Увесь час, що я там був, ти казав мені йти тихенько! Тихенько ліворуч, я знаю, це прекрасна стратегія! Та з мене вже все лайно повибивали! А я б хотів літати трохи швидше. Не від мене залежить, як швидко ти літаєш! Ну, тобто, чорт, ну, купи мені джетпак! Гей, попроси його купити джетпак. Відстань, дурний чорний мамограю! Та ніфіга ви не отримаєте! Використовуватимемо стару стратегію і крапка! А як щодо принцеси? А що? Думаю, ми б теж могли з нею трахатися. Що? Та, чекай, що? Ну, вона ж твоя дівчина. Тож, чого лише один негідник може трахати принцесу? Воу-воу-воу-воу, чекай! Ти ж казав, що вона твоя дочка! Ну? А мені казав, що сестра. А мені казав, що вона зроблена з печива і треба її повернути, щоб ми всі змогли смачно поснідати. Гаразд, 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 ось правда. Я закохався в неї і хочу її викрасти у Маріо, її колишнього хлопця. То це ми її для тебе викрали? Так. Нас обдурили. До сраки все, я йду. Ні, ні, поверніться. Я дам вам кулемети, гаразд. Гей, годі, хлопці. А тобі якого біса треба? Ти збрехав мені, маєш заплатити. Ніхто й ніколи, курво, не бреше на бою білу. Хі, та я просто жартую з тебе. Давай вкрадемо принцесу. Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу Play.ua.